Ці заклади безпосередньо шиють як амуніцію для військових, так і виробляють необхідне обладнання, яке потрібно як для волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги для інших територій, де йдуть бойові дії, так і безпосередньо на території нашої області. Що несе за собою змішана форма навчання? Це те, що адміністрації даних навчальних закладів дається можливість залучити до допомоги учнів, які мають проходити практику. Це першочергово стосується виробничого навчання.